Ленін знову у Дніпрі. У Я-галереї відкрилася виставка світлин Рудольфа Герца. Німецький митець возив Європою рештки пам'ятника комуністичного ідола. За його словами, мав намір показати 21-му століттю Леніна, а Леніну – 21-е століття. Що з цього вийшло, звітував у формі відео та фотокаталогу. 8 тисяч кілометрів Західною Європою. Стільки проїхав Ленін за 4 місяці. Його своєрідний поводир Рудольф Герц обирав міста для візиту не випадково. Мюнхен, Цюрих, Прага, Відень, Дрезден. Тут ікона комунізму бував та працював. Автор проєкту спостерігав за реакцією європейців. Відкрилося багато нових аспектів. Наприклад, те, що агресія щодо Леніна в Цюриху набагато менша, ніж та, яка була до цієї фігури. Це можна порівняти з тим, як в 1968 році до міста завітали втікачі від празької весни. А в Дрездені це було відчуття повернення блудного сину. Цей пам'ятник демонтували більше 10 років тому. Разом із Леніним на ньому були зображені дві абстрактні фігури – боєць Червоної армії та працівник. Це тріо, на думку директорки Гетте-інституту, змушує замислитися сучасників, кому та навіщо ми робимо монументи. Пам'ятники – це, власне, про пам'ять і про способи запам'ятовування різних подій. Більше була тенденція на початку ХХ століття формувати образи героїв, робити з певних персоналів національних героїв і створювати пам'ятники для них. Зараз ми переживаємо процеси позбавлення від деяких пам'ятників. Відвідувачі та відвідувачки реагують на проєкт по-різному. Вікторія Будзинська ділиться власною історією, що пов'язана з цією постаттю. У своєму селі вона разом з подругою розмалювала постамент, де раніше стояв Ілліч. Після цього мала багато проблем з місцевими. Вони були переконані, що Віка спотворила пам'ятник. Європейцям важко зрозуміти, що таке Ленін, що таке тоталітаризм, що таке ця культура, коли ти боїшся просто сказати щось голос, закриваєшся в себе на кухні і лише там собі дозволяєш сказати якийсь анекдот. Олександра на противагу Вікторії переконана, що такий проєкт вносить деяке розмаїття в сприйняття постати вождів минулого. В українському контексті необычно і, можливо, інтригуюче, інтересно, тому що, к сожалению, у нас такой бытует подход довольно радикальный, либо уничтожить, либо оставить. И проект очень интересен тем, что он показывает, ну, как по-разному мы можем воспринять культ прошлого и идеи прошлого. Скласти своє уявлення як про інсталяцію, так і про Леніна взагалі мешканки та мешканці Дніпра зможуть до 17 грудня у Я-галереї. Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.